Читальна зала Державного архіву Волинської області відновила роботу. У перші дні обслуговування сюди прийшов науковець Олег Разиграєв. Розповідає, понад 20 років користується послугами архіву. Нині вивчає матеріали для докторської дисертації з історії пенітенціарної системи Польщі на території Волині у міжвоєнний період. Є багато аспірантів, які готують різного роду роботи на історичну тематику. І в зв'язку з тим, що архів тривалий час не працював, це для них була велика проблема. Адже багато матеріалів, звісно, оцифровується і вішується на сайт, але ми розуміємо, що матеріалів є набагато більше. Щоб попрацювати з матеріалами Держархіву, Олександр Кравчук приїхав із Володимира. Розповідає, протягом 4 років працює над генеалогічними дослідженнями. Державний архів Волинської області зберігає дуже багато документів, зокрема метричних книг, сповідальних відомостей, які допомагають дослідникам відповідно знаходити інформацію необхідну. Читальну залу архіву для відвідувачів відкрили 6 лютого. Від початку повномасштабної війни зала не працювала. За перший тиждень роботи послугами скористалися орієнтовно 20 волинян, розповіла начальниця відділу інформації та використання документів Любов Коць. Ми працюємо з 9 години ранку понеділок, четвер до 17 години, а в п'ятницю до 15:30. Обслуговують читачів 2 працівниці. На опрацювання відвідувачу видають не більше 10 справ. Одночасно у залі можуть перебувати 10 користувачів, каже архівістка Ірина Сидорук. Змінилися трішки умови роботи в читальному залі. Алгоритм дій працівника і відповідно, як ми маємо діяти під час повітряної тривоги, як ми маємо діяти під час відключення світла, тобто ми маємо проінформувати дослідників. Щоб скористатися послугами читальної зали, потрібно попередньо зареєструватися на сайті Держархіву. Про це розповіла начальниця відділу інформації та використання документів Любов Коць. Бажано надсилати попереднє замовлення справ, хоча б за день, за два. Тому що, знову ж таки, можливо буде відключення світла, можливо не працюватиме ліфт. І не хочеться створювати такі умови, що дослідник прийшов, а справа не готова. Зі слів Любові Коць, до початку повномасштабної війни щороку читальну залу відвідували понад 3000 користувачів. За минулий рік зареєстрували 228 відвідувачів. Наталка Клекуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.